отримати картку, соціальні виплати або ж переказати кошти. Усе це можна зробити у мобільному пересувному банківському відділенні. Наталія Танковська – жителька села Лукашева Запорізької області. Каже, прийшла, аби переоформити картку. Дуже зручно, тому що інколи немає можливості виїхати відсюди, як би, ну, дуже удобно, да. Прийти, отримати, зняти, поміняти. Світлана Карпенко до мобільного відділення звернулася, аби зняти пенсію, адже банкоматів у селі немає. Ви ж самі знаєте, яка обстановка, в город не поїдеш, та й мені всі поїдуть, ноги хворі. Тому це дуже добре. Такі мобільні відділення працюють у Запорізькій області третій тиждень, розповідає представниця відділу продажів Ощадбанку Наталка Собищук. Особливу увагу приділяємо територіям, найбільш наближеним до лінії фронту. Зі зрозумілих причин ми були вимушені закрити чимало наших відділень. Проте дуже скоро ми повернулись на ті території, де це можливо. У відділенні працюють водій, інкасатор та касир. У громади вони виїжджають на броньованій автівці, розповідає Наталка. Машини мають сталеве панцирування пасажирського відсіку та броньовану капсулу касового відсіку з куленепробивним склом. Ці машини повністю відповідають усім державним стандартам захисту спеціалізованих автомобілів. Ці банківські підрозділи оснащені супутниковим зв'язком, сигналізацією та тривожними кнопками. Такі пересувні банки нині працюють у 5 областях України, зокрема в Запорізькій, Донецькій, Херсонській, Харківській та Чернігівській. По одній бригаді на область. Наталка Собищук каже, у Запорізькій почали роботу з Широківської громади. Втім, у подальшому виїжджатимуть і в інші. При визначенні місць, де вони будуть курсувати, ми насамперед будемо орієнтуватись на ті громади, де не працює жодна банківська установа. Галунова, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя.